Лукаш, нехай ця жінка більше не приходить. Я не люблю її, вона лукава, як видра. Ти її ніяк не знаєш. Не знаю, чула сміх і її голос. Ця жінка хижа на черись. Нехай вона до нас у ліс більше не ходить. А ти хіба вже лісова цариця? Що тут рядиш, хто сміє у ліс ходити, а хто ні? У лісі такі провалля заховані під хрустом і галузям, не знає їхні звіра, ні людина, аж поки не впаде. Що говорить про хижість, про лукавство? Вже повчала, я бачу, що не знав натури твоєї. Я, може, і сама її не стану. Так ось ти слухай, якщо я маю тебе питати, хто до мене сміє ходити, а хто ні, то ліпше сам я знов світу заберуся на село. Ще якось там не пропаду між людьми. Бо я не став тут сидіти в тебе, як лист у пасіці. Я постукала тебе не наставляла, ти прийшов О, поволі. мене ж піду, як тільки схочу, ніхто нічим мене тут не прив'яже. Я ж тебе перев'язати хотіла.